Вітаю! Сьогодні ми будемо відповідати на питання наших читачів. І питання було таке, як вставити в презентацію ресурсу Canva власний аудіофайл. Давайте спробуємо це зробити. Відкриваємо презентацію у ресурсі Canva. І далі нам потрібно знайти передані файли і передати файли. Ми можемо знайти цей файл на комп'ютері. Ну, давайте я подивлюсь, де в мене є. Ну, наприклад, цей аудіофайл. Ми завантажуємо цей аудіофайл в систему і потім додаємо цей файл вже в презентацію. Все, коли ми починаємо відтворювати цю презентацію, то вже буде у нас відтворюватися і звук. Давайте ми з вами подивимося. Зай правда, ти лаганком, то не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Ну, ось ми бачимо, як легко можна вставити будь-який ваш аудіофайл у презентацію Canva. З вами була Пахомова Ірина. Відповідь на питання наших читачів. Тримаємося, бережіть себе, бережіть родину. До нових зустрічей!